Я хотів би знати, що є життя. Хто засвітив на небі зорі? Натхненному бурхливому морі сумує людське почуття. Життя не є цвітучий гай. Життя – це вулиця шумлива. Автомобіль або трамвай тебе роздавить, будь щасливий. І ходимо, як комашня. Не бачим зор у синім небі. Нас душить, гнітить метушня. Не треба.